Ну і зараз давайте подивимося на актуальну мапу бойових дій за даними Генштабу Збройних сил України. Основні зусилля окупанти зосереджують на підготовці наступальної операції на сході України, метою якої є встановлення повного контролю над територіями Донецької і Луганської областей. От подивіться, на Слобожанському напрямку ворог і далі блокує Харків. Минулої ночі по місту було знову завдано ракетних обстрілів. Окрім цього, у Харківській області обстріляно ракетами Балаклею, внаслідок чого загинули 3 людини та ще й обстріляли Лозову. Керівництво військової адміністрації закликало цивільне населення евакуюватися з області якнайшвидше. Аналогічні заклики пролунали до жителів Донеччини та Луганщини. На Донецькому та Таврійському напрямках ворог продовжує артилерійські обстріли Попасної. Також окупанти безуспішно намагалися прорвати оборону українських підрозділів в районі Новотошківського. У Вугледарі унаслідок обстрілів рашистами 4 людини загинуло, 4 поранені. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. У Сєвєродонецьку від російських ракет палало щонайменше 10 житлових комплексів. З Широкіно російські бойовики обстріляли з градів місто Маріуполь. Українські війська вдало продовжують операцію зі звільнення Херсонщини. Наразі на півночі області визволено села Добрянка, Трудолюбівка та Нововознесенське. Взято під контроль Осокорівку. Заходу наші збройні сили підійшли до Херсону на відстань у 20 кілометрів. Ворог повністю завершив виведення своїх військ з Київської та Чернігівської областей. Це підтверджують дані і українських військових, і Пентагону. Наразі триває розмінування звільнених територій. Втім, 6 квітня о 14:00 було помічено колону білоруської та російської воєнної техніки, яка рухалася територією Білорусі з боку Гомелю до прикордонного пункту Нова Гута.